Чим чекують наші хлопці по стежці, а над стежкою з обох боків трави і квіти, подорожник, спориш, собача рожа, кашка, буркун, будяки, лобода і зів'ялі ведмежі вушка. І все квітне. Кашка біла, собача рожа, рожеве або теж біла, буркун жовтий, а будяк, лелечко, увесь срібний, кулючки, як голки, квітки червоні, як жар, пахнуть медом, а на них джмелів, а жміль сам як квітка, спинка чорна, черевце жовто-гаряче, і весь наче шовковий, і бренить, як золота струна. А ведмеже вухо яке? Теж вкрите срібною ворсою, пухнасте, ткне пальцем, палець так і потоне. Ох, хлопці, гарно! А під пшеницями – сокірки. Темно-фіолетові, ясно-фіолетові, очей не зведеш. А поруч них волошки сперечаються цвітом з Петровим батогом. Той синій, а вони ще синіші. Хлопці брали між квітами. Женька скинув кепку. Підставив під сонце спітнілий лоб. Левко теж. А вітрець повіває. Плутає на голові волосся, дмуха в обличчя, наче шепоче. Еге, хлопці, та я бачу, що в щоденниках у вас не без п'ятірок. А перепел, чуєте, як підпідьомка? Спочатку ніби вчувається тільки. Підпідьом, підпідьом. А прислухаєтеся краще, то хіба не чуєте? П'ятірка, п'ятірка, п'ятірка! Навіть свіркуни і ті сиплють з усіх боків. Ці хлопці з п'ятірками, ці хлопці з п'ятірками, ці хлопці з п'ятірками. Куди ж це йдуть хлопці? Гуляти? Де ж вони будуть гуляти? Де випаде? А потім? А потім, може, посваряться, а то навіть і поб'ються. Хіба я знаю? Складне у них життя. І прекрасне. І вони такі малі, що навіть не знають цього.